Отже, вітаю вас на черговій лабораторній роботі з ергономіки та технічної естетики. Наша робота присвячена моделюванню робочого місця. Отже, по-перше, ми в попередніх лабораторних робили обмірювання особи, для якої проєктуємо оточуюче середовище. Після цього ми проєктуємо само оточення з точки зору ергономіки та з точки зору візуального дизайну. Отже, ми з вами розробимо план та розробимо об'єкти, які будуть оточувати цю особу під час праці, та отримуємо фотореалістичне зображення нашого спланованого елемента. Отже, по-перше, нам знадобиться Autodesk 3D Max. Для отримання цього програмного додатку, будь ласка, зайдіть на сайт Autodesk. .com. Та зареєструйте обліковий запис, якщо у вас цього запису ще немає. Після цього, будь ласка, зайдіть до вашого облікового запису. Та завантажте відповідне програмне середовище. Наприклад, ви маєте змогу з головної сторінці донизу прокрутитись та обрати для студентів та викладачів. Отримати продукт. Ще раз авторизуватись, get started, пробачте, sign in натиснути. Та отримати безкоштовно потрібний програмний продукт. Отже, нас цікавить Autodesk 3D Max. Натискаєте Get Product, обираєте завантаження чи встановлення, обираєте, яку версію потрібно встановити, яка мова. Нас цікавить операційна система Windows та мова англійська. Немає української мови. Натискаєте Install та буде произведено встановлення даного програмного додатку. За потреби вас можуть перенести до сторінки підтвердження вас у якості студента. Там потрібно буде завантажити ваш студентський квиток. Після цього протягом 48 годин ви отримаєте доступ для завантаження усіх програмних додатків Autodesk. Вони повнофункційні і не обмежені в дії. Після встановлення відкрити Autodesk 3D Max та якщо ви пройшли попередній курс, нам потрібно буде зробити деякі налаштування. По-перше, ми з вами скористуємось головним меню Customize та оберемо одиниці вимірювання сантиметри. Отже, після цього ми відкриємо правою кнопкою контекстне меню на прив'язках та в пункти налаштувань встановимо дві нижні галки. Наше налаштування готові. Отже, нам необхідно створити уголок нашого простору. Я почну моделювання з боксу, після цього ми надамо йому розмірів 10 на 10 та 3 метри буде довжина, тобто висота нашого майбутнього етажа. Далі перетворимо до
редактуємо полігонального об'єкту, оберемо ось ці два полігони та за допомогою команди видавлювання видавимо на 5 метрів у режимі Local Normal. Пробачте, байполігон. Отже, буде створено ось такий уголок. Після цього вийдемо з редагування. За потреби встановимо у нижню частину пол. Встановимо plane. Активуємо прив'язки та за допомогою прив'язок ось таким чином додамо відповідні назви до відповідних елементів. Тобто це у нас пол, це у нас стіни. Нам потрібно буде у цьому просторі зробити відповідні елементи, які ми будемо розташовувати. Габаритні розміри потрібно було проміряти до цього. Отже, у якості стіла ми будемо використовувати ось такий шаблончик. Отже, висота десь 60 см та довжина 2 метри. Зробимо, по-перше, бокс з наданими розмірами. Так, тут у нас 60 та довжина 2 метри. Пробачте. Ось, це габаритний контейнер для нашого майбутнього стола. Зайвий полігонаж видалимо з полу. Отже, ми створили цей габаритний контейнер. Але візуально цей стол якийсь дуже низенький. Я трошки на 10 сантиметрів збільшу висоту. Далі проведемо на цій грані допомогою сплайна профіль майбутнього столу. Вмикаємо автогрид, перемикаємось у режим автогрид та надаємо форму. Ну, наприклад, ось така форма. За потреби цю форму для майбутнього стільця можна відредагувати. Під розміри. Приблизно. Будемо робити це дуже приблизно в рамках габаритного контейнеру. Отже, додамо скруглення до ось цих вершин. Візуально. Наприклад, ось таке скруглення. Додамо ще необхідні елементи. Наприклад, create line.
і зробимо ось такий елемент. Для створення елементів шухляди. Наприклад, змістимо елементи, перейдемо до режиму ізоляції, щоб не заважало нічого інше. У фронтальному вікні налаштуємо необхідну форму профілю. Цього об'єкту щось ось таке. Вирівнюємо ці елементи. Отже, необхідно додати лінію. Наприклад, ось таку. Додамо до цих елементів скруглення. Ці дві точки зелемо та додамо теж скруглення. Зробимо з цієї точки углову та надамо скруглення. Подивимось, як це виглядає. Точка потрібна мати конор тип. Та необхідно вирівняти ці точки за потреби. Видалимо зайве та ще раз спробуємо зробити скруглення. Отже, профіль для майбутнього стільця готовий. Виходимо з режиму ізоляції, виходимо з редагування цього об'єкту та надаємо за допомогою модифікатора Extrude йому тривимірної довжини. Довжина 60, ось таким чином сантиметрів. Модель
всього стало готово. Цей габаритний прямокутний паралелепіпед видалено. Ось таким чином ми його зробили. А за потребу можливо додати до нього полиці. Зайдемо до лайна в режимі редагування сегментів. Необхідно здублювати, наприклад, з зажатим шифтом декілька разів ці елементи. Видалимо у режимі вершин ці елементи та об'єднаємо їх. Чи просто посунемо їх до бокової сторони. Вийдемо з режиму видавлювання, перейдемо до 3D та побачимо необхідну кількість поличок. Задамо назву Table. Я встановлю точку опору на нижню частину, на саму нижню точку цього елементу. Ось. Елемент повністю завершено. Можливо, на всі змодельовані елементи ми будемо додавати модифікатор UVWMap. У режимі боксу для подальшого текстурування об'єкту. Ось же елемент зроблен. Ми його відставимо у сторінку. Змоделюємо наступний елемент. Наступним елементом буде стілець. Теж дуже оригінальної форми. У якості основи цього стільця можливо обрати частину ось цієї шухляди. Отже, здублюємо цей елемент. Зайдемо до режиму редагування ліній, видалимо в режимі сплайнів непотрібний. Непотрібні сплайни. Трішки змінимо форму. Зробивши її більш стійкою. Та додамо мабуть, у режимі ізоляції на фронтальній площині додамо за допомогою CreateLine. Ні, зробимо інакше. Беремо Refine, додамо точку опору в режимі вертекса обидві точки, в режимі конера обидві точки має бути. Та цей елемент трохи змістимо. Увесь цей об'єкт ми змасштабуємо десь, зменшимо на 20-30%. Зробимо ось тут скруглення.
відреагуємо палиці за потреби та можливо попрацюємо над пропорціями. Далі ось ми отримали цей елемент. UVWMap підгонимо під розміри цього елементу. Та ще раз pivot point встановимо до нижньої точки цього елемент цього стільця. Ось же стілець готов. Надамо йому відповідні назви. От ось таким чином. Та змістимо його кудись праворуч. Ось ж ми зробили два елементи. Ось далі ми зробимо уголок. Наприклад, ось такий уголок. Створимо наприклад коло та у цього кола спростимо завдання. Створимо не коло, а, мабуть, потрібно створити тривимірний циліндр. Зробимо циліндр, надамо йому товщини, радіус 50, пробачте, сантиметрів, товщина 1 сантиметр. Кількість сегментів 1 за висотою. Нам не потрібні сегменти. Активуємо Slice On та оберемо вугол 90 градусів. Ось такий елемент. Повернемо цей елемент на 180 градусів. Далі створимо наступне, наприклад, оберемо сплайн. На виді згори проведемо цей сплайн та видавимо його з допомогою команди видавлювання. На висоту 2 метри. Ось таким чином. Далі здублюємо три рази ці палички та після цього, наприклад, сконвертуємо цей сплайн у
editable poly. Оберемо ось ці точки. Та спробуємо зробити. Чи ні, мабуть. Мабуть, поступимо інакше. Перше надамо за допомогою шила товщини цьому елементу. Нехай товщина буде, ну, теж 1 см наружу. Перетворимо в editable poly у режимі ребер. Оберемо ось це ребро та ось це ребро. Та зробимо чемфер. Щось ось таке. Наприклад, ось так. Мабуть, цього буде досить. Оберемо за допомогою команди attach. Команди attach. Ось всі ці елементи. Та називаємо уголок. Уголок зроблено. А йому потрібно встановити pivot point у нижню точку, якщо він ще не встановлено в цій нижній точці, та надати UVWMap у режимі бокса. Бокс. Ось. Ось зараз зроблено. Ось таким чином. Отже, далі потрібно зробити невеличкий комод. Перейдемо до фронтального режиму. Створимо за допомогою ректангла приблизно ось такий прямокутник, надамо йому відповідних розмірів за висотою 70. Ну, нехай буде довжина і висота 70. Зробимо скруглення для профіля цього комоду ось таким чином. Надамо, перетворимо у сплайн, додамо допомогою create line ось такі перегородки у режимі сплайнів, декілька разів їх здублюємо, це майбутні полички. Ось таким чином зробимо.
та createLine додамо ось таке пряме. Це профіль майбутньої шухляди. Вийдемо з редагування. Ось наша шухляда, тобто її майбутній профіль. Надамо її об'єму за допомогою команди видавлювання на 60 см. За потреби можливо встановити кап, якщо потрібна задня стінка. Що не потрібно, не встановлюйте. Не встановлювайте. Ось після цього надамо товщини за допомогою шела. 1 см наружу. Та додамо модифікатор UVWMap в режимі боксу. Ось же, дамо назву комоду, ми бачимо у оглядачі сцени, що проіменовані всі тривимірні об'єкти, які ми змоделювали. А та необхідно зробити книжкові шкафи. Їх можливо робити декількома методами. Ну, ми зробимо таким же самим методом. Наприклад, створимо прямокутник. Ось щось таке. Наприклад, перейдемо до режиму ізоляції во фронтальній видовому віконці та задамо наступне значення. 250 висота, 100 його довжина. Не будемо робити скруглення. Точку опору змінимо, встановимо до нижньої частини. Перетворимо в сплайн, додамо сплайни, create line, ось таким чином, можливо, зробити, виділити та необхідну кількість поличок здублювати. Для прискорення процесу. Можливо було зробити не на глазок, але не будемо марнувати на цей час. Створимо об'єм за допомогою екструту на 60 та шела на 1 см. Додамо UVWMap у режимі боксу. Називемо bookshelf. Ось таким чином ми зробили необхідну кількість елементів, з якими будемо працювати. Я збережу як лабораторна, за номером таким-то. Ось. А що нам потрібно було зробити? До підлоги додамо UVWMap у режимі планара. До цього елемента теж потрібно було створити UVWMap у режимі боксу.
Але пізніше, наприклад, зробимо ще ось який елемент. Перейдемо, додамо отвір для вікна. Екструд, стоп, тобто connect. Додамо отвір для вікна. Зробимо бридж. Ой, пробачте. Можливо змоделювати тут декілька елементів, але я їх зроблю спрощено. Карнизи, невеличкий бокс. Ось такий з розмірами 10, 2 на 10, наприклад, ось такий. Та встановимо в нього циліндр. Ось таким чином. Змінимо радіус цього циліндра, цей крепильний елемент здублюємо і на іншу частину. Ось таким чином ми ще маємо змогу встановити вікно за потреби та встановити, наприклад, у ці елементи шторки. Поступимо наступним чином на вигляді згори. За допомогою сплайна очерчимо сплайн щось дуже погане. Профіль шторки знизу. Мабуть, його потрібно трішечки збільшити. Здублюємо цей профіль. Теж зробимо масштаб трішечки більше та здублюємо ще раз ось таким чином. А на левому видовому екранчику ці елементи вирівнюємо десь по левому краю.
Ось таким чином. А далі крос-секшеном створимо майбутній профіль для цієї шторки та за допомогою поверхні, наприклад, зробимо ось таку шторку. З однієї сторони та здублюємо її у другу та відразимо за віссю Y. Наприклад, щось таке. Згрупуємо ці обидва елементи до єдиного за потреби. Та прийменуємо якось там штора 1 та штора 2. Отже, за потребу можливо додати крапільні елементи за вашим бажанням. Можливо, цього не робити. Ось наша лабораторна зроблена. Перша частина оточення, вона виконана у повному обсязі. Далі нам потрібно розташувати ці елементи у відповідних місцях та налаштувати матеріали та освітлення за потреби. Налаштування та встановлення цих елементів у потрібних місцях – це наступна наша лабораторна робота. Дякую за увагу, нехай вам щастить, навчайтесь разом з нами.